Дніпропетровщина у трійці лідерів по захворюваності на туберкульоз. За останній рік кількість інфікованих серед дітей зросла на 60%, а на 6,5% збільшилася загальна смертність. Про цю недугу та її симптоми поговоримо з нашою гостею, завідувачкою відділення особливо небезпечних інфекцій обласного центру контролю та профілактики хвороб Галиною Шамичковою. Вітаю вас. Добре. Пані Галино, а скажіть, з початку року на Дніпропетровщині виявили вже понад 100 випадків захворюваності на туберкульоз. Чи перевищує цей показник поріг та чи є ризики епідемії? В минулому році у нас реєструвалось зниження як активними формами туберкульозу, так і з бактеріовиділенням, але зросла захворюваність серед дітей. За підсумками двох місяців, у нас показники зросла захворюваність активними формами туберкульозу без бактеріовиділення. А з бактеріовиділенням у нас показники знизились на 18 випадків. Це ще не епідемія, і завдання виявити якнайбільше випадків туберкульозу для того, щоб провести лікування і джерела інфекції прибрати. Які загалом симптоми туберкульозу та як їх можна завчасно виявити? Всі повинні звертати увагу на те, що якщо у людини з'являється кашель більше двох тижнів, слабкість, підвищення температури тіла до 37-38 градусів, і треба звернутися до сімейного лікаря, пройти анкетування і скринінгове обстеження на туберкульоз. А хто у групі ризику? В групі ризику – це, по-перше, люди, які мешкають з хворими на туберкульоз. Потім це ВІЛ-інфіковані, які мають хронічні захворювання. Це цукровий діабет, виразка шлунка 12-перстної кишки. І така оце основна група – курці, які мають такі звички – алкоголь. А якщо брати звичайних людей – там діти, дорослі, пенсіонери – чи уразливі вони до цієї хвороби? Щодо дітей, треба пам'ятати, що зараз проводиться єдине щеплення проти туберкульозу дитині – це на 3-й, 5-й день життя. Треба, щоб батьки обов'язково цього дотримувались. І якщо дитину з якихось причин не прищеплювали в пологовому будинку, потім у сімейного лікаря треба обов'язково все зробити, щоб дитина отримала це щеплення. Бо надалі вони вже ревакцинація не проводиться. Дорослі повинні проходити скринінгові обстеження. Група ризику – це один раз на рік. Як уберегтися від туберкульозу і чи існує взагалі профілактика цієї хвороби? Як уберегтися? Людина повинна вести здоровий спосіб життя, не мати шкідливих звичок, збалансоване харчування, більше бувати на свіжому повітрі, бо там важче захворіти на туберкульоз, там ризик інфікування менший. А от якщо все ж таки от захворіли на туберкульоз, чи варто панікувати і яке лікування цієї хвороби? Ну, по-перше, треба пам'ятати, що туберкульоз виліковний. Якщо все залежить від того, наскільки своєчасно звернеться захворілий за медичною допомогою і буде дотримуватись схеми лікування. Зараз ці схеми лікування короткі. Якщо людина через 2-3 тижні вже не виділяє мікобактерії, вона не відсторонюється від роботи, може отримувати амбулаторне лікування. Зараз вони більш короткі і безкоштовно проводиться лікування. Зараз ще пишуть, що у Великій Британії виявили новий штам туберкульозу, який передається безсимптомно. Чи відрізняється він від нашого звичайного та наскільки він небезпечний? У нас такі дослідження не проводять. У нас є інформація, що до 10% людей інфіковані мікобактеріями туберкульозу. У них немає клінічних проявів і людина не хворіє. А якщо от брати оцю новий штам, який виявили в Великій Британії, чи небезпечний він для нашої країни, чи він не дійде до нас? Все буде залежати від того, яка буде робота проводитись з джерелами інфекції, з захворілими. Якщо вони своєчасно будуть лікуватись, і якщо своєчасно будуть проводитись протиепідемічні заходи, то це такої небезпеки для нас не являє. Дякую, пані Галино.
І я вам дякую, що запросили з такого важливого питання. Нагадуємо, у нас в гостях була завідувачка відділення особливо небезпечних інфекцій обласного центру контролю та профілактики хвороб Галина Шамичкова. Говорили про ризики, профілактику туберкульозу та нові штами недуги.